Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну Тайвань став найголовнішим постачальником металообробних верстатів до Росії, особливо для виробництва зброї. Про це повідомили видання Зарепота і російський «Заінсайда». Зауважується, що країни, такі як Німеччина, Японія і Швейцарія. Вийшли з російського ринку, а китайські верстати не завжди відповідають високим стандартам якості. Тому тайванські обробні верстати, токарні та електроерозійні верстати відповідають потребам російського військово промислового комплексу. Ці верстати необхідні для виготовлення детонаторів, високоточного озброєння та іншої військової продукції. Навіть ведені Тайванем санкції не забороняють експорту такого обладнання до Росії, оскільки верстати можуть доставлятися через посередників у Туреччині та інших країнах, а деякі типи верстатів взагалі не потрапляють під обмеження. Обладнання для металообробки, як от обробні центри, токарні та електроерозійні верстати є ключовою складовою частиною тайванського експорту, а Росія залишається одним з його головних партнерів.